культові автоперегони Північної Америки у Чернігові. 27 липня. Аеродром Півсі. Фестиваль екстремальних видів спорту. Адреналін Фест. У програмі вражаючі шоу автокаскадерів та мотостантрайдерів. Виставка тюнінгу та автозвуку. І головне – Drag Racing. Спеціальний гість фесту Олексій Мочанов. Деталі на сайті adrenalinfest.com.ua. 27 липня. Чернігів. Аеродром Півсі. Це вражає. Це Адреналін Фест.